Імпровізована сцена під відкритим небом готова. Глядачі чекають, а значить, настав час запалювати. Барабанним дрібом юні артисти Ужгородського інституту культури відкрили благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Студенти підготували насичену програму до Дня вишиванки. Зголосилися самі, аби бодай якось залучитися до підтримки військових. Ви знаєте, коли розпочалися ці важкі часи воєнні в Україні, кожен зайняв свою нішу, в якій він може бути корисним для України. І студенти дуже довго переживали, що якось вони, їхній вклад непомітний. Так виросло, народилося в нас одночасно в студентському середовищі і в адміністрації інституту ідея створення арт-батальйону, мистецького об'єднання, які силою пісні, силою слова, силою танцю долучаються до справи захисту рідної держави. Ми посилаємо меседж на весь світ, що українці, вони мають свою культуру, і українці мають незламний дух, тому нас ніхто ніколи не переможе. Перемога завжди буде за нами. По одному юні артисти почали виходити на сцену, декламували вірші, співали та танцювали. А ці хлопці – музиканти, відомо в Ужгороді гурту Music Masters. З часу війни гурт змінював назву. Нині вони – арт-батальйон. Поки солістка розспівується, хлопці діляться, з якою програмою виступатимуть. Хорошу програму в першу чергу готуємо. Да. І хороший настрій. Я з ним згідний. Звичайно, пісні будуть. Що тематика? На тематику України. На патріотичну тематику, на тематику даного сьогоднішнього свята – вишиванки. Кілька хвилин і на сцену. Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипила, наша кров, ракети з неба, колони танків і зареві стави Дніпро. Ракети з неба, колони танків і зареві стави Дніпро. Гурт запалив глядачів наповну. Гості програми не втримуються і починають танцювати. Дуже чудово. Бо не часто таке щось в Ужгороді відбувається, і приємно подивитися на інших людей, теж як вони виступають. Кожен любить свою країну, державу і насолоджується такими гарними концертами, і насолоджуємось такими гарною молоддю, котра живе народними традиціями. Під час концерту глядачі не тільки веселилися, а й кидали кошти ось у цю валізу. Усі зібрані кошти передадуть закарпатським армійцям. Україна, Україна, мати, ми за Україну.